Жителі Курська і Курчатова повідомляли про те, що вночі чули гучні вибухи. Також е вибухи було чутно у Таганрозі Ростовської області Російської Федерації, а у Воронезькій області після атаки дронів почалася пожежа на підприємстві. Про це теж повідомляють місцеві місцеві пабліки. Що саме вибухало? Куди саме цілилися? Поки що не зрозуміло. Наразі чекаємо на підтвердження цієї інформації з боку російських. Так званих змі, тому що вони поки що дуже неохоче про це повідомляють. Відомо лише про деякі спалахи, деякі вибухи. Але що саме було цілями, це все ми дізнаємося згодом. Тим часом безпілотники залітали і на територію нашої країни в повітряних силах. Повідомили, що в ніч на 8 грудня окупанти атакували нашу державу 70-ма чотирма ударними безпілотниками типу шахет і безпілотниками інших типів. Райони запуски стандартні це Брянськ, Курськ. Аріол, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ це усе територія Російської Федерації. Станом на 8.30 підрозділами зенітних ракетних військ, радіоелектронними засобами боротьби і мобільними вогневими групами повітряних сил збито 28 ворожих безпілотників у Київській, Харківській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській і Запорізькій областях. 46 безпілотників. Локаційно були втрачені. Це означає, що вони могли розвернутися і полетіти назад на територію Російської Федерації або на територію Республіки Білорусь. Через падіння збитого шахеда у Кам'янському на Дніпропетровщині пошкоджено будинки і майно громадян. Потерпілим всім надається допомога. Наразі інформацію ще уточнюють, тому що. Локаційні ж ці втрачені безпілотники. Якщо вони полетіли назад на територію агресора, то не виключено, що можуть і знову повернутися. Тим часом Міністерство оборони Сполучених Штатів оголосило про новий пакет безпекової допомоги Україні на суму 988 мільйонів доларів США: майже один мільярд. Повідомляють, що Міністерство оборони США оголосило про новий значний пакет безпекової допомоги, покликаний забезпечити Україну інструментами необхідними для перемоги у боротьбі з російською агресією. Йдеться на сайті Пентагону. Цей пакет безпекової допомоги передбачає виділення додаткових 988 мільйонів доларів в рамках ініціативи безпекової допомоги Україні. <кій> Перепрошую, яка забезпечить Україну боєприпасами. І для ракетних систем, і безпілотних літальних апаратів цей пакет, як пишуть в Пентагоні, також включає підтримку програм технічного обслуговування і ремонту, які допоможуть Україні відновити свої збройні сили, розбудувати і підтримувати бойову міць. Загалом пакет включає боєприпаси для артилерійських. Ракетних систем Хаймарс, безпілотні авіаційні системи, а також обладнання, компонентні е, компоненти і запчастини для обслуговування ремонту і капітального ремонту артилерійських систем, танків і бронетехніки. Скільки саме е, ракет, наприклад, передається чи безпілотників не повідомляють, але... Сума допомоги вона доволі значна і кратно вища ніж попередні пакети безпекової допомоги, які отримувала Україна в рамках допомоги від Сполучених Штатів, мається на увазі в рамках підтримки від USAI, тобто від адміністрації Байдена.